Це Ванька. Там Женька. Тут Сашко і Карлинка. Ну, на п'ятому тижні вагітності я пішла на УЗД без чоловіка сама. Там мені, коли Катерина Тарасівна вказала, це мій лікар, що буде трійня. Я така в шоці, трійня. Так я думаю, ну ладно. У мене, звісно, був шок. Чоловік мене чекав внизу. Я йому показую УЗД. І він, коротше, такий зразу в шоці. Серйозно, троє. Через два тижні ми опять пішли на УЗД вже разом. І там було четверо. Було шок, звісно, але нормально я прийняв то все. Легко. Це така була дитяча мрія, дитяча. Щоб було багато дітей. Так, да, четверо лише, не всі зразу. Ну так вийшло, що вийшло вже зразу. І з 23 по 30 тиждень я була в лікарні. Вагітність останні два тижні я вже лежала, їсти мені приносила, і лежачи я їла навіть. Сидячи теж не можу було, тому що дуже сильно тиснув все на матку. У мене були роди 4-го числа. У Сашка вага 1,3 кг, зріс 38 см. У Женьки 38 см, 1,3 кг. У Каролінки 39, зріс 1,460 кг. Здоров'я. І Ванька 1,260 кг і зріс 37 см. І вони такі були малюсенькі, що страшно себе них навіть було дукувати. Ми приїхали додому. Спочатку було перші дні, страшно, що з ними робити. Їх четверо, вся відповідальність на нас, без лікарів, ніхто не підкаже. Без 20 хвилин, 3 години я встаю, сіжуся, потім чоловік встає, коли вже я застебила. Далі бабка приходить, перебирає, чоловік суміш робить, я починаємо кормити трьох. Один спить і далі. Коли можуть всі встати і плакати зразу. Ну, всі четверо. І беремо того, хто сильніше плаче. Ага. Якого можна ще успокоїти, то ще лишаємо.